3 липня близько 14-ї години в одному з полтавських тролейбусів їхав 5-річний хлопчик. Дитину без нагляду побачила кондуктор тролейбусу, вона і викликала поліцію. Відповідно, на місце події виїхала слідчо-оперативна група і встановлено дитину, яка представилася Кирилом. Хлопчик про родину розповів. Маму звуть Олена, тато Олександр. На пошуки батьків підняли всі сили поліції. Задіяли і соціальні мережі. Проведеними заходами працівників поліції було встановлено фактично матір вказаної дитини, але по цей час проводяться заходи з приводу встановлення місця знаходження вказаної особи. Доки матір дитини розшукують, малого помістили до Центру соціально-психологічної реабілітації дітей. На дитині була футболка з шортиками брудного вигляду. Дитина була голодна і був збуджений він. Він, видно, був наляканий. Ну, так як у дитини затримка мовленнєвого розвитку, затримка соціального розвитку, не вдалося на достатньому рівні набути інформацію від нього. У Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей Кирила впізнали. Дитина, коли була заведена в групу, його впізнала дитина, яка у нас вже перебуває довгий період часу. Він сказав, що він його знає, він перебуває у дитячому садочку з ним в паралельній групі, що він відвідував дитячий садок «Калинка», йому 5 років. Нині з Кирилом займаються психологи і викладачі. Він добре їсть та не плаче. В дитячому колективі він активний, грається іграшками, харчується відповідно, тобто апетит у нього достатній. Наші працівники закладу приділяють якомога йому більше часу. Не треба додому, я тут. А чому не треба додому? Я тут. Ти тут хочеш залишитися? Да. За словами Віктора Кириченка, Кирило проживав з мамою. Окрім хлопця, в родині є ще й інші діти. Де нині перебуває матір, поліція з'ясовує. За те, що не догледіла дитину, жінці загрожує покарання у вигляді штрафу або позбавлення батьківських прав. Вона раніше притягувалася до адміністративної відповідальності за неналежне виконання батьківських обов'язків. У даному випадку буде вирішуватися питання по закінченню перевірки, чи буде притягнуто до адміністративної відповідальності за повторність або до кримінальної відповідальності за злісне невиконання батьківських обов'язків. Наталія Чут, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.